Це дуже страшно. Зараз я це розумію, тоді я не розуміла. Черговий раз після скандалу він мене вдарив. Я попала в лікарню. В лікарні я пролежала більше місяця. Він прийшов один раз в кінці, коли мене вже мали виписувати, і сказав, що на нього відкрили кримінальну справу. Попросив, стояв на колінах і просив мене закрити кримінальну справу. Я його простила, тому що маленька дитина. І перед тим я подзвонила своїм батькам і запитала, чи можете ви забрати мене з дитиною. На що мені батьки сказали ні, так як ти вийшла заміж, ти маєш нести відповідальність за своє життя, і ти вибрала цього чоловіка. Він почав вимагати підписати кредит, погрожував фізичною розправою. Це все було в присутності нотаріуса. Я підписала, про що дуже шкодую. Ніколи не терпи приниження, ніколи не терпи насилля. Іди звідти і будь щасливим, тому що життя дається один раз. Не терпи. Зупинімо насилля разом. Твоє право на гідне життя захищене законом.